Привіт, ти на Прага Авто. Мене звати Юрій. Сьогодні ми будемо говорити про новий Шкода Суперб 2020 модельного року. В Україні доступний в трьох комплектаціях. Це Ambition, Style і Laureen & Clement. Кожна з них може мати три бензинових двигуна і один дизельний. Бензинові – це 140 кВт, 162 і 206 кВт на повному приводі. З дизельних – це 140 кВт на передньому приводі, так і на повному. Продаж даного автомобіля в Україні починається від 32 тисяч 200 доларів. Саме ось ця комплектація Style з пакетом для Style коштує 38 тисяч 860 доларів і включає в себе підігрів задніх сидінь, електрокришку багажника, шкіру Алькантара салон, магнітоли з навігацією і вперше на Шкоді матрична оптика. Завдяки вужчій оптиці та хромованій рамці автомобіль має ще більш агресивний вигляд. Також оновлений Superb отримав топ-LED задні ліхтарі з динамічними показниками поворотів, хромовану вставку на кришці багажника і також оновлений логотип Шкода. І як завжди, неперевершений багажник в своєму класі 625 літрів. Також оновлений Superb отримав інші декоративні вставки, які зараз матові, як для мене, набагато практичніші, ніж глянцеві, які не залишають на собі відбитків пальців. Підписуйся на наш канал Прага Авто, став лайки, будуть запитання, пиши в коментарі. До зустрічі!